ми ніколи сюди в школу не ходили, тому що, ну, типа, боялись, що ми зламажемося там туди-сюди. А то Руслана ноги голі, нікуди не годиться. Я ж буду в цих сапожках ходити. То в тебе і сапожка. Сапожок ноги голі. Бруда тільки розступилася йти. То це скільки воно буде. Поки прийдемо, то вони поплетуть там все. Люб, ти що, вчора надівала ці штани, так? Да? Угу. Потім зняла і знову їх скинула і зашмакала? Ні, я їх сплала. Вони ж в Русі лежали. Русі... Давай я тобі їх поглажу. Так? Да? Або сама отак хоча б руками порозглажу їх. Де кішка? Як так можна ставитися до себе? Я не розумію. Ну, погладь. Викинь, сказала, на двір. Вам хай погуляю. Короче, я вам не показала. Вчора казала, отак от мох положила зверху на орхідеї. От. Ось так. Ну, і типа вона зберігає вологу. Сюди не клала, бо... Цю орхідею треба пересаджувати, оцю мою красовицю. Сестра подарила. В принципі. А оці сьогодні день народження, їй 3 роки. Поздравте. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, red lipчик. Happy birthday to you. Можна швидше? Всі тебе чекають. Мам, ти чутиша боса. Самотня боса. Тобто у нас Росіна може бути в хаті. Угу. Коротше, мене діти ведуть в школу, да, Люба? Ні, це ти дитячий садик ходиш. Так, да, дитячий сад веду в школу. Підемо різати, щось в'язати, сітки. Мурзик. Ти що трася коло мене? Що обісці мене? Ви такі, блін, парні? Оно-оно. Мурзян. Та не пальцай. Ось ще як ця зацвіте. А ця ось, дивися, вона коли розцвітає, ця біла, вона якась жовтувата, бач? А баби не пішли. З мамою дружив завжди. Мама хороша. Мама хорошого не посоветує. Мама, да. Блін, а так мерзнуть, мені треба було колготки надівати. Я дуже замерзла. І ти без колготок і голі ноги, так? Да? Мама хороша. Да. Каже, да. Да. Назад треба буде йти, зайти порошок купити. Да. Я бабі вчора предлагала, кстати, за половину, ну, типа, за світ платити. Щоб вона не трогала мене. І своїм тим, що не включайте, не виключайте, виключайте. В общем, тут красиво. Так от. Ну, я вже 100 разів показую, кожен день. Веду дітей болотами. Болотами веду. Сирнули трохи? Ні, ну це ж вони ж контролюють небо. Вони контролюють, чи нема ніч. Кстати, зараз може бути повітряна тривога, якщо вони літають. Так, ні, по очереді. Один пішов. Ніхто не стає, поки я не прийду. Та йди! Бо я боюся. Вона аварійна, ви не смійтесь, вона отут ржава, може провалитися. А це так виріс уже цей ліс капець просто. Де вони? Не, немає. Вони що, пішли через центр? А там через центр? Ну там можна через кам'яну вийти в центр. А як це називається? Дерево? Дуб? Ні, якась типа дорожка, типа од пожежна. Там земля, там немає, ну, трави і вона не. Ага. Коротше. Оце, дивіться, ось отут ці берези були отакі маленькі.
отакі барабарізоньки, коли я. Ну це ж було 15 років назад. Ну, в общем, це моя школа, я її вже показувала не раз. А чого качельки познімали? А, дебіли, поняла. Так, всі дебіли? Да. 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 Вот. А вот і школа, да. Моя школа. Школа. Ти знаєш, де мій клас був? Да. Де? На кабінет географії на третьому поверсі. Не помиєш чашку? То покажуть, як козаки на гору дерлися. Не покажуть, не знаєте такого? Ви теж не знаєте? Знаю. Знаєте? Да. Оце піде воно у Ганни Григорівни. Ганни Григорівни спитай. Офігеть! А ну, радуйтесь! Ура! Ура! Зима! Дивіться! Дивіться, які куски прямо! Подивіться! Сніг такий! Капець! Треба надівати капюшон! Люба, капюшон надівай, бо зараз капюшон насипе! Ну, о, все, ми йдемо додому завтра, а якщо що, а ні, то післязавтра. В общем, ганчірки. Так можна, цей, а до кого можна сходити? Я навіть не знаю, до кого, ні передзвонить нема до кого. До тьоті Тані можна сходити, Діма, у мами запитати. Тітя Таня дала тобі? Так. Да. До тієї, по вулиці походити. Да. Так, да, можна по вулиці. Ідіть, ось будете йти, заходьте, я ні. Заходите в кожну хату і кажете, дайте чорний тряпок, ганчірок. Дай зараз гроші на ключ. Да. Все, йдемо додому. Понятно, що ми йдемо вже додому. Якщо що, то завтра, якщо ми насобіраємо тряпок, ножниці Люба забрала? Да. Баба зробить з тебе ножниці. Я з вами. Если за нас собираем ганчурок, то завтра, если нас собираем, то післязавтра. Дивіться, яка небо красиво. Красиво, є. Клас. І голубе, і біле, сіре, яке хоч. Як картина. Дуже гарно. Да? Да. Якщо він розпуститься. А, тобі гвоздіку. Ось, бачите? Батько всіх поздравив і дід, да? О, який красивий. Дівчата, а, дивись, я ще ж продумав, як дівчата там червоні, мені розовий. А мамі гвоздіку. І буде букет. І букет, диви. Став. Тільки 4. Ну і що? Став. Де, яка красива. А я хотіла вас відчувати. Чувствувала? Так. Прибігла. Голодна, як собака. Дівчата з утра щось трохи їли. Що ви їли? От. А я нічого не поїла. От буду їсти. Люба готовить оцього. Суп. А, ми ж хотіли взяти відео «Треш кухня». Ти взяла не цю, тут посуду мию. Ти що, крепко курили? Клас. Вже сходили, відео зняли. Нормальна погода, вообще супер, сонце світить. Я забула показати, що ми купили в магазині. Коротше, ми точно не вмремо з голоду, причому довго. Тут насіння лузаю, плюс, оно, дивіться, насіння купили. Блін, 36 рублів, 36! Ну, ми мелочу насобірали. Купили перловку, я хочу розсольник зварити. Це купила чечевицю. Це для, теж для супу чечевиця. А це ось дівчата будуть варити суп. Кстати, ще одну цибулину можете, типа, одну покришити. Ви ж велику каструлю. Покришити, половину да. Кинути. Так? У погрібі. Давай. Люба, це не... Похоже? Похоже? Да, копія. Давай. Люб, ти трошки больненька? А чого ти ці носки білі не зняла?
Тільки що зняли манікюрний треш кухню. Люб, я казала волосся зав'язати на кухні. У мене не убрані. Іди, убери волосся, пожалуйста. Люб, подавай бабі картоплина, скажи вишу. Люб, іди зав'яжи волосся. Подай бабі картоплина, скажи вишу. Іди, Люб, зав'яжи волосся. Ти чуєш, що вона сказала? Так, да, я все нормально скажу. Ми і так линяємо всі. Волос куча. Так, тут суп. Руслана вже підобідала, поки зварила його. Без кінця обіда я ложку облизує. Люба вже насіння долузує. Долузала вже все. Це мама долузала, це я. Ну все, тобі да, все. Ну і ви дежурні по кухні, обрати все. А Люба обере після мами насіння і після себе, і столу витре. Маєш сьогодні праздник? У мене теж. Серйозно? Там 8 березня. Спасибо, тебе теж. 8 березня. Да. Я сказала березня. Березня. Березням, березням, да. Березням, да, іменно з березня. Ми. Березням. Ми. Березням. Ми. Ні. Березня. З 8 березням. Ми. А така з 8 березня. З 8 березням. З 8 березням. І з 8 березня. Тільки що 3 часа вже доїдаю цей суп. Сижу. І мовчу, дивлюся в камеру. Таке. Зараз знаєте, про що подумала? Як виглядає Росія, ну от, якщо в переносному значенні. От уявіть. Уявіть собі сім'ю. І в сім'ї там свариться щось, да? Чоловік з жінкою. І тут такий сусід якийсь приходить і каже: я вас зараз помирю. І починає бити і жінку, і чоловіка. Я хочу, щоб ви помирилися. Дуже странно, да? Дуже странно. Чого ти лізеш? Ми з вами не хочемо дружити, а вони лізуть. Знаєте, як би не хотілося, як кажуть, якщо ти не інтересуєшся політикою, політика все одно тобою інтересується. Я не можу все одно залишатися осторонь. Як би я себе не уговарювала, але десь та якесь слово проскочить. Тут я добавлюся, тому що я сьогодні вже не буду їсти. Всім смачного. І, кстати, ще вспомнила, ці ж денери і ленери, ну, про сім'ю, да, сім'я. От представте, що це ж Донецька, Луганська область. Вони як ото, як проститутка, як жінка, яка ходить наліво. Ну, тут в одній сім'ї, да, а в неї є ще любовник. І вона хоче до того любовника. Курва, да? Сиди в своїй сім'ї, проститутка. Ой, блін.
Ну, до сусіда хоче, поняли, да? Їсти, їсти, значить, прийшли, да? Давно не їли, да? Часа. Часа півтора назад. Ну, ну, в 3 часа не їли. Блін, то вже пора. 4 часа, по мене часа пішло. Уже починай, тобі через 20 минут світ відключається, ти бігом їсти і митися. Серйозно? У 8 вечора? Ти хто сказав? Ну, комендантська година. Закони? А ти все-таки є? Тільки поставила. А ти будеш ефір вести? Ні. Чого? Не можна. Я буду грати...